Всем привет! Это Карантин Плей, второй сезон, второй выпуск. Сегодня моим гостем станет Дарина Красновецкая. В голосовании последнего выпуска первого сезона Дарина заняла второе место, и я думаю, справедливо пригласить ее во второй сезон, потому что многие из вас просили провести эфир именно с ней. Привіт! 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 Я рад тебе бачити! І так, перша рубрика називається «Збреши мені». Я тобі задаю 20 запитань, на кожне з яких ти маєш мені збрехати. Ага. Розпочнемо. Як тебе звати? Так, Маріна. Яка у тебе фамілія? Гаврилюк. Ти у відносинах? Ні. Про що буде твоя нова пісня? Про захоплюючу цікаву історію якусь, я не знаю. Виступала на корпоративах? Ні. Пострилася б налисто заради якогось дорогого кліпу? Да. Було в тебе бажання завершити співочу кар'єру? Да. Вважаєш себе популярною? Ну, блін, 50 на 50. Часто матюкаєшся? Да. Закохалась в якогось хлопця з голосу? Да. Вважаєш себе красунею? Ні. Блокувала когось в інсті? Ні. Що тобі піднімає настрій? Робити якісь презентації або конспектувати параграфи з книжки. Як називаєш того, хто тебе бісить? Лох. Що співаєш в душі? Каріну Крос. В неї пісні, да? Да. Яка частина тіла тобі найбільше подобається у хлопцях? Прическа. І яка твоя улюблена фраза? Пока. Що б в собі змінила? Колір волосся. Тобі часто признаються в коханні? Ну, 50-50. Тобі подобається Карантин Плей? Ні. Вітаю тебе, ти відповіла на всі 20 запитань, і ми переходимо до рубрики «Правда чи дія?». І так, Єгор, правда чи дія? Ну, давай, дія. Я не знаю, що мене так... Дивись, згадай якусь рекламу з телевізора і спробуй її повторити. Знаешь цю рекламу, типа, муж приходит с работы, жена такая: «Милый, я заварила тебе доширак». Если бы моя мама хоть раз моему папе заварила доширак, он бы заварил ей на кухню дверь. Правда чи дія? Дія. Тобі потрібно взяти 2 несхожих продукта і з'їсти їх разом. Я показую, собственно, холодильник, так. О, бери кетчуп. І І бери йогурт. так, Ой. наливаю туди кефір і додаю туди кетчуп. Ложку візьмете. Боже. Мішаю. Зараз буду пробувати. Тобі сподобалось? Воно реально вкусно, чесно. Правда чи дія? Ну давай, правду. Тебе попередили, що через 10 хвилин ти потрапляєш на безлюдний острів. Які б 3 речі ти з собою туди взяв? Я би взяв з собою ножика, зажигалку і мотузку. Лучше не ножика, лучше топор. Правда чи дія? Правда. Ось дивись, багато дівчат притримуються такої думки, що признаватися в коханні, робити перший крок має хлопець. Якої думки ти? Чи перший підійти, чи чекати, що тобі запропонують там зустрічатися? Десь, напевно, до 11 років в мене була така думка, в принципі, як і всіх дівчат. І мені там завжди казала мама: ой, Дарінка, от ти бачиш, що оцей хлопчик там, що ти йому подобаєшся, але почекай, хай він тобі напише, запитає там, як ти. Я така, хорошо. А коли вже мені було 12, пройшов час. На своєму опиті я не можу це сказати, тому що в мене цього не було. А взагалі-то я зрозуміла, що, в принципі, якщо дівчині реально подобається хлопець,
то я не бачу в цьому нічого поганого, щоб, наприклад, зробити якби від себе перший крок. Правда чи дія? Давай дію. А в твоєї мами ж є червона помада? Ти повинен намалювати губи, але вийти за контур та зробити макіяж клоуна. Нарисувати це вот так, да? Да. Це очередний ефір, коли я вигляджу як дівчинка легкого поведіння. Боже. Да. У Леді Гаги своя косметика, а от это, если мене позовуть на компанію цієї косметики, я буду Слухай, виглядати Єгор, так тут же є перші предложення. Вот, запитали в тебе, Єгор, будеш моїм візажистом? Правда чи дія? Дія. Ну що, тепер ти берешся за помаду. Тобі треба зробити макіяж тільки однією помадою. Тобто губи, тіні, це як його, румяна і брові, все це ти маєш намалювати якоюсь яскравою помадою. Угу, так. Я похожа зараз на фаната кей-попа або якогось аніме. Ідеально. Все блістить. Правда чи дія? Ну давай їй правду. Бувала в тебе така ситуація, коли ти, наприклад, писав повідомлення людині, і ти писав одне слово, а Т9 виправило тобі інше. І ти відіслав речення, а не з тим сенсом, з яким ти мав його написати. Да вообще каждый день здравствуйте. Я, як ви, наверное, вже поняли, матюкаюсь чаще, ніж Даша. Коли ми переписуємося з класом, то якби, знаєш, виливати свої емоції на вчителів. Там я пишу якісь мати, і вони сохраняються в Т9, ці мати. І потім ти пишеш щось похоже на цей мат, і відправляє цей мат. І саме страшне, коли ти пишеш не якомусь чоловіку твого возраста, а коли ти пишеш там, наприклад, якомусь вчителю. Правда чи дія? У мене сьогодні дуже хороше настроєння, тому дія. Виложи фотку Яріка Рогальського собі, напиши новий краш. Блін! А мені відмічати Яріка? Конечно! Конечно! Профіль же ж? То ж да. Правда чи дія? Давай правду. Оціни мою зовнішність по 10-бальній шкалі. Та ти вообще красотка. Найбільше, що мені тобі подобається, це твоє волосся. Ти вообще дуже гарна. І по-друге, ти виглядаєш старше свого віку. В тебе залишилася тільки правда. Розкажи, будь ласка, якийсь негативний, прям негативний момент з якогось проекту, де ти участвувала. Тобто там «Голос діти», там Євробачення. Це було на «Голосі». Дивись, ти ж знаєш, що я проходила декілька разів, тобто з першого разу я не пройшла. Я познайомилась на кастинг з дівчинкою. І ось коли після продюсерів настав момент іти до психологів, ми з нею, удачі, добре. Вона пішла до психолога, вийшла і сказала, все круто. З моєї точки зору, вона була не готова тоді ще йти на голос. І коли я пішла до психолога, мені сказали, що я ще зовсім маленька. І ось тоді я образилась, така думаю, блін. Виходить, що вона пройшла на сліпі прослуховування, а я не пройшла. Мене якось таке взяло зло. Я перестала з нею після психолога, після цієї кімнати говорити. Напевно, тоді ось це був найнегативніший. Правда чи дія? Давай правду. Були такі ситуації, коли ти, наприклад, спілкувався з людиною, і у вас з цією людиною був спільний друг. І який був проти вашого спілкування і, наприклад, намагався якось вас посварити. В мене була така ситуація. Коли я зустрічався з дівчиною, в неї була подруга. Вона моя подруга ще раніше. Не те, щоб вона намагалась нас посварити, але коли вони стали ближче, то дівчина дуже змінилася. І та подруга вже знала, наприклад, те, чого вона не мала знати, наприклад. Знаєш, якісь наші секрети. І вона її всячески трохи настраювала проти мене. Я зараз прекрасно відношусь і до дівчини, і до подруги. Ми прекрасно спілкуємось. Але саме та ситуація мені була не дуже приємною. В тебе залишається остання правда. Угу. Де і як ти заробила найбільше грошей? Давайте будемо чесними. Перед новорічними святами на корпоративах.
Це не піднімається. Я що співав новогодною ночі, я знаю, що це таке. Взагалі-то більше всього грошей я заробляла, коли бабушка казала мені: Дарінка, проспівай мені щось, коли мені було років 6-7, і вона мені... Або я говорила, що я парикмахер і візажист, приходила, красила маму чи бабушку і казала, скільки стоїть мій макіяж і прическа. Та ти вообще просто. Яка ти практична. Що ти не пропадеш в цьому житті, я тобі кажу. В мене, виходить, Дія, да? Да. Напиши якійсь дівчині, саме дівчині, в коменти, під фото чи відео, неважливо, що вона тобі давно подобається. Давай Марії Даніелі. Так, окей. Я заходжу на аккаунт Марии Даниэлы. Так, захожу на фотку. Тут такое дело. Ты мне давно нравишься. И такие еще смайлики сейчас. Раз, два. Есть! Так, есть. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Дарина, дякую, що ти прийшла на цей ефір. Це було реально класно, весело. Всім бай-бай! Пока, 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 пока! I've been here all day. Got me walking side to side. I'm taking to see you spinning over there to body. Feel like I wanna rock to body. And we still got thing about nothing. I'm coming at ya, cause I know you got a bad reputation. Doesn't matter cause you give me temptation. And we don't gotta think about nothing. These friends keep talking way too much. Say I should give you up. Can't hear them no, cause I've been here all night. I've been here all day. Got me walking side to side. I've been here all night. I've been here all day. Oh baby, got me walking side to side, side to side.